Так, всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі, як підписників, так і гостей каналу. Давно нічого не було, от ми зараз побачили Google-гру маленьку, як завжди будемо починати її бавитися. Ми ще її не пробували, не бачили, не знали, що за гра, як за гра, що бавитися, як бавитися, але хочемо спробувати, так? Так. Камеру ми зараз не включаємо через через технічні проблеми. Включаємо тільки звук, але тим не менше. От, хочемо пройти цю, побавити цю гру і записати це відео. Давайте будемо пробувати разом. Так, виставимо, поки воно завантажиться, ми все виставимо. Нам все гарненько підходило. Навряд чи. Добре, значить, основи, щоб рухатися, використовувати мишки. Стрілки або мишку можна використовувати. Ага, за мишкою поки що вони не рухати. Пропустити навчання? Ні, не хочу пропускати. Добре. Збирайте вогні духів. Такі. О, де вже зелененькі, бач? А вони будуть нас красти на зеленькі. Давайте вогні духи. Він все вкрав, бачиш? Інша команда викрала ваші вогні. Торкніться хвоста, щоб перевернути їх. Як це так буде? Не розумію. А, це щось типа тої штуки. Що далі, куди? Ай, на вихід. А, ми їх всіх ведемо сюди. А, отак треба буде грати. Ну, трошки важко буде. Навіть не знаю, може джойстиком було б легше. Хоча мишкою може бути. Очікуємо гравців. О, це ми зараз будемо грати не на прохід. Я привик, що тут завжди на прохід грати, а... Очікуємо гравців. А, це ніби з реальними людьми якимись грати. Хтось зараз теж сюди зайде. І я буду грати за якогось одного, хтось за другого. Тут таке ж саме щось, типу, як хробаки. Знаєш, ти грав хробачка? Що ти бігаєш, ти намагаєшся в когось щось забрати, його, щоб в тебе хвіст був довший. Знаєш, такі якісь хробачки. Ага, хтось тебе збиває, ти все забирає. Ну, щось таке, типу. Але в нас тут не збивають, нас просто нас не збивають, але наших вогників можуть забрати. Щось довго так очікують гравців? Блін. Можна ж до паузу, поки вони очікують гравців. Бо відео буде дуже довге. Так. Хтось є. Ви в команді фіолетових. А, чого я в команді фіолетових? Блін. Увага. Ну, давай. А чо, увага, і що? А чо я не керую? 5, 4, 3, 2, 1. Давай. Ай, він мене забрав. Я вже понадпірав. Зараз... Ти не кисні чим-нюх, бо я все забрав. Зараз можна. А куди, чекай, я тут показую стрілку, куди їх вести. О. Блін, він мене забирає. Він мене забирає. Чекай, а чого мене забирає мій? Я не понял. Куди треба вести, бачиш? Нічне бачення я отримав якесь. Що за прикол взагалі? Я щось не розумію. Я граю в то так. Як смішно. Нічне бачення. Ой, якось здорового, я якось здорового вогника спинав. Мені треба вести мого назад. О, 25, знаєш? Далі стрілочки показують, де є вогники. О, в зелену забрати рогу. Скажи. Магнетизм якийсь я получив. До мене
На мене все буде приманічка. Де вони? Або зелений нічмір. Або... А, я... Мало. А вон він ховався один. Він же хтось його забрав. 40. Ще у нас 48. А, перемога фіолетах. Ми все одно перемогли. Найактивніші. Ви скільки ми забрали? 194, а вони в цілому забрали 100. А це я, типа, що? Я саме більше набрав. У нас 471, у них 200, бачиш? Це, а, це два робота були, а це був один реальний гравець, а це був я. Я оцим керував. Вау. Ну потім я тобі теж буду. А в них оцей був робот. А ці три були справжні люди. А, стоп, а ці два взагалі нічого не змогли зібрати. Ха-ха-ха. Та то, напевно, дітки маленькі, напевно, з такими грали, як ти. А я то найактивніше. Зібрано найбільше духів. Провести гру, ну, типа, все, типа. От на цьому ми будемо завершити, Вітальчик ще собі пограє потім. Я йому зараз трохи тут лишу, а от така от цікава гра. Google, як завжди, робить класну графіку, мені подобається, і класну гру. Тільки от мені цікаво одне, як... де можна такі от ігри, ну, от, крім того, що, напевно, в Google Play, або ще десь, напевно, ті всі ігри можна пограти. Там ще були кльові ігри, я тобі потім покажу, я ж записував. Вже, це вже буде, напевно, четверта чи п'ята. Google гра, яку я записував, але, в принципі, до того вони ще викладали кльові. Цікаво, де можна їх, от пройде Хеллоуін, де можна буде потім, наприклад, пограти. Ну, зараз, ну, просто свято, чи недавно було, чи вчора, чи коли, там, воно ще досі тримається. Але потім, через якийсь час, вже тут щось буде друге, і вже цю гру не можна буде грати. Цікаво, де можна взагалі пограти. Наприклад, цю або якусь навіть старішу, раніше опубліковану гру, таку міні-гру від Google. Де їх раніше можна? От поки ми. Поки зараз воно є, ми граємо, а потім, як схочете нам колись пограти. Я навіть не знаю де. Ну добре. Добре, все, дуже дякую, що дивилися це відео. Підписуйтесь на канал. Я хочу знати. У нас кака бека від. Я вже скажу, тоді ти все не розкажу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки або дизлайки. Коментуйте, ось, задавайте якісь питання, може у вас є питання, ой, а чого ви так багато, а чого ви так довго не викладали нових відео, або щось там дивіться. Просто роботи дуже багато, я все в коментарях вам відповім. Але ми стараємося по можливості, от як сьогодні. Значить, був час, була змога, ми зробили. Ще ми хочемо Віталічкові, сфотографувати Віталічкові всі малюнки. А в нього за рік чи навіть більше часу зібрали дуже багато малюнків. Я хотів їх всіх сфотографувати, і щоб ми сиділи, і камера вже там буде включена, і Вітальчик буде все розказувати, що він тут малював, що він тут малював, згадувати. Він же, напевно, сам позабував, так? Так. Що він там малював. Добре. Добре, все, поки що папа, каже папа. Папа, всім! Все, до нових зустрічей.